Христос, і послухаймо святого Євангелія, мир всім. І Духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Він прийде через цю дівицю,
Як Бог і сказав до диявола в раю, коли согріше прародичі, ворожнечу поставлю між тобою і жінкою, тобто жіночого роду, між твоїм потомством і її. Вона тобі голову розріб'є, бо вона породить. Дорогі в Христі, це є стосунок, зв'язок Бога з людиною. Бог стає людиною, аби людину піднести назад до втраченого раю, до щастя. І якраз ангел Гавриїл приходить до містечка Назарет і приносить цю таку гарну вістку, цю подію. Гавриїл означає Божа сила. Він інформує Пречесну Діву Марію. І ми, дорогі в Христі, я би хотів сьогодні, аби ми роздумували, зупинилися над трьома словами сьогодні. Радуйся, що каже Архангел Гавриїл Діви Марії. А далі, коли вона затривожилася, як каже Святе Письмо, не бійся, друге слово. А третє, Дух Святий зійде на тебе і сила Вишнього, слово сила, сила Вишнього осінить тебе. Перше слово, котре її привітає, радуйся. Звідки це привітання? Бо бачиться, яка сила більша, і людина багато разів страхається, коли бачить якусь більшу силу від неї. А тут приходить ангел, котрий під час молитви, і каже їй радуйся. Перелякана, радуйся. То є радість нового життя. Нове життя у утробі, у лоні твоєї. Ісус Христос стане людиною. Радість, бо Бог стає людиною. Радуйся, присутність Бога у людині. То щось надзвичайно велике. Дорогі в Христі, ці слова стосуються до кожного з нас. Наче Бог сьогодні говорить до нас, радуйтеся. Радуйтеся, бо приймаєте Ісуса Христа у найсвятішій тайні Євхаристії. Бог, Бога, Спасителя нашого, котрий єднається із нами. Ми перебуваємо у Ісусі, а Ісус перебуває у нас. Радуйтеся. Радуйтеся, бо Бог Спасителя маємо. Радуємося, бо Бог нам обіцяє за наше святе, добре, праведне життя вічну радість. Вічну радість дає Боже Царство. Тому-то радуйся, говорить сьогодні Гавриїл до Діви Марії. Це одне слово. Навіть ми, коли молимося, відчуваємо таку радість у нас. То Бог до нас говорить, радуйся, сину, дочко, радуйся, бо ти прикликана, прикликав до небесного Божого Царства. І як каже, що породиш сина, а він царюватиме, і його царство не буде кінця. Ми, дорогі в Христі, обмеженим нашим розумом, не можемо собі пояснити, яке то є царство, яке то є без кінця. Бо наш розум є обмежений, нам Бог дав звідси до тут, а не більше. Але нам потрібно за це все радіти. Друге слово, котре каже, коли Діва Марія стривожиться, каже, не бійся. Не бійся. Не бійся, бо Бог тобі гарантує радість. Мене перевищує, як каже. Вона себе настрашила, мене перевищує це. Бо я не знаю за мужа. Як це може бути? Я не знаю за мужа. Як це воно станеться? Як це перевищує людські природи? Це щось не є так, як ми знаємо, що має бути. Але тоді
Не бійся, дорогі в Христі, і до нас усіх завжди, у різних обставинах, Бог говорить, не бійся молитися, не бійся перехреститися, не бійся зустрічатися з Богом у найсвятішій тайні Євхаристії, прийняти Його тіло і Його кров. Не бійся йти до сповіді, бо диявол сипле у наш розум того страху. Страх приходить від нечистої сили, аби ми не йшли до сповіді, аби ми не сповідалися, аби ми добре не робили, а ми часами боїмося приступити навіть до, або боїмося помолити, бо нас хтось побачить. Не бійся, Бог говорить до кожного із нас сьогодні. І третє слово, дорогі в Христі, то є сила Всевишнього осінити тебе. І той Святий Дух, котрий зійшов на причесну Діву Марію, Дух Святий, коли вона сказала, що нехай мені буде по твоєму слову, і те слово так, нехай так буде, згода із Божою волею. Нехай мені буде. У ту хвилину зійшов Святий Дух, і вона зачала Ісуса Христа. Дух Святий увійшов, каже Свята Євангелія от Йоанна. І слово сталося тілом, і оселилося між нами. А чи Євангелію читаємо на Великдень, коли за кожним стежком дзвонимо, що слово оселилося, сталося тілом, і оселилося між нами. Ось і про Ісуса Христа. Дорогі в Христі, і думаючи над Благовіщенням, який це радісний, який гарний це праздник, коли всі наші християни, наші парафіяни, наші добрі люди, вірні Марії, горнуться до церкви, аби празнувати цей початок нашого спасіння. І слово «радуйтеся» говорить до всього світу, а тим більше сьогодні до наших українців. А ми запитаємося, Боже, чи ми можемо радуватися сьогодні, коли ми бачимо таке нещастя нашого народу, коли ми бачимо таке на телевізії, що страхаємося, коли ми бачимо тільки покійних, тільки мертвих, що їх немилосердно вбивають, ми бачимо знущання над жінками, над дітьми, над людьми, руки зав'язані і так далі, то, що ми бачимо, страхаємося. А тут Бог говорить до нас, радуйтеся! Чи це може бути, запитаємося ми Господа Бога. Дорогі в Христі, і це така гарна новина Благовіщення, а тут страшна новина війна. Це є дуже страшне. Погана новина, недобра новина. Бо на нашу землю вступив ворог, котрий кричить, страхайтеся, бійтеся, плачте, передайтеся, робіть те, що ми кажемо. Дорогі Христі, Бог воплочується, Бог збирає, дорогі в Христі, плач наш. Бог забирає плач наших людей. Ви знаєте, дуже тяжко дивитися. Вчора дивився там, показую, як діточки, круглі сироти, сходять з поїзду, такі гарні. Діти, породичів убиті. І як не плакати? Бійтеся, лякайтеся, а Бог каже, не бійтеся ворога. Бо як ви себе будете, ви його роззброюєте. Не бійтеся, віруйте у перемогу. Віруємо в молитву. Віруємо твердо в заступництво Божої Матері. Не треба боятися, бо як ми будемо боятися, ворог буде перемагати. Але українська земля, українці воюють проти ворога. Як ми так дивимося, що навіть природа проти ворога є. І ріки,
і погода не відповідна. Навіть Чорнобиль своїми радіаціями нагнав ворога із нашої землі. Тому-то ми собі сьогодні поставимо, кого ми маємо слухати? То, що говорить ворог до нас, бійтеся, підбередайтеся, слухайте нас. Чи маємо слухати голос Божий? Маємо, дорогі в Христі, не слово нашого ворога, але слухати Божу волю, сказати: «Ви Богове, ти так нам дав цей закон». Ми кажемо тобі так разом із Пречистою Діву Марію, нехай буде воля твоя. Ми, дорогі в Христі, в дійсності переживаємо. То є, як ми так дивимося, що до України принесли, крім тих зброїв, танків, усього те, що знищить життя, а ще до того крематорію, щоби стерти, що скільки є вбитих, аби знищити людей. Пригадую собі, відвідуючи Аушвіц в Польщі вже кілька років, досить, я кажу, за. І що там було? Брали людей, убивали і кидали у піч. І так день виходив із тих людей, і що? Нічого зосталося тільки на попіл. Ось той крематорій, дорогі в Христі, котрий принесений на Україну. І то саме робить, то саме повторюють, що колись при Другій світовій війні. Але, дорогі в Христі, той смертоносний день. Ми молімося дуже щиро, я прошу всіх, приватних наших молитвах, молімося за Україну, молімося за український народ, молімося за мир на Україні. Нехай не той смертоносний день від тих крематоріїв піднімається до неба. Нехай Дух Святий володіє Україною. І скажімо так з Пречистою Дівою Марією: ти нам поможеш. Тебе Бог вибрав, щоб ти стала нашою царицею, нашою матерію, Діво Маріє. Ми переможемо і радуємося. І скажімо: нехай мені буде по Твоєму слову. І скажімо: Боже, сохрани, благослови нашу Україну, благослови наш український народ. Оце і віруємо твердо Богові, і переможемо таким способом ворога через Боже, як кажуть наші молитви, заступництво Пренепорочної Діви Марії. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.